заслоном первый, Саша. Давай, давай, поворот до щита. Вверх. Друзі, доброго дня. Сьогодні, як бачите, субота. І у Баштанці проводяться аж два спортивних турніри. Ну, назвемо так, два види змагань. Перше змагання, ви вже бачили, триває з міні-футболу, грають ветерани. А ось у приміщенні Баштанської ДЮСШ триває турнір з баскетболу на Кубок Храпова, вчителя допризовної підготовки, фізичної культури Баштанської ЗОШ номер 2. Його нині вже немає разом з нами, але баскетболісти пам'ятають цього викладача. І щорічно родина і спортсмени проводять турнір на Кубок Храпова. І ось другий тайм баскетбольних змагань. Зараз грають команди Баштанка та Новий Буг. Ще є третя команда з Миколаєва. Як ви бачили в описі до цього відео, перший тайм виграли баштанські баскетболісти з рахунком 15-11. А нині розпочався другий тайм, так що побажаємо баштанцям успіхів. Баштанська команда грає ось в зелених футболках, новобужани в темно-синіх. Нагадаю, що запис прямого ефіру забезпечує редакція районної газети «Голос Баштанщини». Також зауважу, що сьогодні буде опубліковано відео у кращій якості, тому що це прямий ефір. Може бути якість відео, ну, звісно, бажати кращого, а іноді взагалі там нічого не буде видно, тому що це мобільний інтернет-зв'язок. І в мережі YouTube буде опубліковано прямий ефір, але вже трішки кращій якості. Так що заходьте, там є лінк на мій канал в Ютубі. Прошу, заходьте, дивіться, там є дуже багато цікавого. Зараз я, можливо, зміню дислокацію для того, щоб десь стану біля чиїгось, на чиїсь стороні. Деня, ближче до нього, Деня, сюди! Сюди до нього! Деня! Бачимо тренера, тільки що ви бачили новобузької команди. Ігор, виходиш вместо Дениса, вместо Борисова. Черни, нормально, Черни? Чи тоже надо? Надо? Ладно. Бачимо суддя, який на полі. Це директор Баштанської ДЮСШ Валентин Васильович Дерев'янко. Так, бачите, що змагаються. Це не товариська зустріч. Все по-серйозному і іноді, бачимо, дуже жорстко грають. Ну що ж, це спорт. Ігор, з прохода пока. Рахунок 22-15. Я так зрозумів, на користь баштанців. 22-17. Ну, ладно, руки! Не бросай, Саша, вернись! Руки, делай!
Так, як бачимо, новобужани зменшують розрив. 5 хвилин вже минуло. Хто зараз щойно увімкнувся в трансляцію, нагадаю, що триває змагання на Кубок Храпова, змагання з баскетболу між 3 командами Баштанка, Новий Буг, Миколаїв. Зараз грають Баштанська команда і Новобузька. Прошло 5:45. Рахунок 22-21. Так, друзі, я буду зараз біля цього баскетбольного кільця, тому що мені треба вмикнути зарядку смартфону, тому що сьогодні двоє змагань і точно не вистачить заряду. Так, продовжується змагання. Сподіваємось, що спортсмени не образять журналіста і все буде нормально. Не зачеплять мене. Отже, нагадую, що нині тривають змагання без баскетболу на пам'ять Віктора Храпова, вчителя Баштанської ЗОШ номер 2 з допризовної підготовки, з фізичної культури. Прямий ефір забезпечує редакція районної газети «Голос Баштанщини». А також сьогодні ще тривають змагання з футболу, з міні-футболу. Вони проходять теж на стадіоні «Колос», але на майданчику для міні-футболу. Після змагань сьогодні, я думаю, до кінця дня я встигну, буде прямий ефір, опублікований в мережі YouTube. Все буде трішки в кращій якості. Тому що зараз прямий ефір, зв'язок мобільний, тому іноді може бути куби на відео. Баштанці у салатових футболках, я називаю їх зеленими, а новобужани грають у темно-синіх. Так, новобужани щойно забили нам. М'яч побував у корзині. Зараз атака баштанців.
На жаль, втратили м'яч. Бачимо фол. Пробивають новобужани, 11-й номер. Друзі, хто ще сумнівається, йти чи не йти на змагання, чи він встигне. Друзі, ви встигнете, тож заходьте, вставайте, якщо не встали, збирайтеся і заходьте на стадіон «Колос», де нині проходить турнір пам'яті Храпова. І, можливо, ви ще навіть встигнете переглянути матч з міні-футболу. Там буде сьогодні одна гра з міні-футболу, 2 тайми. І десь через хвилин 15 гра з міні-футболу буде завершена. Тому я десь після цього другого періоду, другого тайму з баскетболу, я піду на міні-футбол, тому що там завершиться гра і, мабуть, буде нагородження. Тож треба все це буде там зафіксувати, а потім буде, звісно, публікація в районній газеті, де ми розкажемо про спортивні змагання, що відбулися сьогодні в Баштанці. Крім того, зауважте, що сьогодні день тиші і як добре, що є чим зайнятися, чим переключити ось спортсменам увагу, вам, шановні учасники групи Баштанка, як кажуть, відійти від виборів, від цих різної політичної агітації і просто переглянути спортивні змагання. Прямий ефір забезпечує редакція районної газети «Голос Баштанщини». Хто не встиг переплатити, запрошуємо вас до редакції, до поштових відділень. Так що просимо, друзі. Рахунок 26-28 на користь новобужан. Так, друзі, я буду завершувати цю трансляцію, тому що зараз завершуються змагання з міні-футболу. До баскетбольних змагань я ще повернуся, тож буде ще трансляція.